Від високих технологій до ручного замісу хліба. Далі смачна історія про молодого пекаря з Миколаївщини. Сергій Граур переїхав у невеличке село під Києвом і вирішив почати власну справу – пекти хліб. Тісто місить руками та випікає в печі, яку сам і побудував. Буханці виходять духмяні, пишні і з душею. Скуштувала їх Наталя Жуковська. Від 6-ї ранку у цій колоритній хаті Мазанці кипить робота. Тут печуть хліб. Щодня мінімум півсотні буханців. У нас класичний хліб, звичайний білий, пшеничний. Це Сергій. 3 роки тому він вирішив випікати хліб у печі на дровах. Тут немає жодного кухонного комбайну чи тістомісу. Пекар все робить вручну. Бо відновити давні традиції випічки – головне бажання чоловіка. Я тягнуся к прошлому. Хочу, щоб... Вот как раньше, это было более человечно, более натурально, по-настоящему, чем вот сейчас, да. Машины заменяют уже все, то есть технологии. Технологію випікання шукав з інтернету та допрацьовував впродовж року. Виходило не одразу. Два основних таких моменти, з яким треба вміти працювати. Це тесто, з яким треба бути на «ти», і з печкою теж. Аби розігріти, піч йде до 3 годин часу та чимало дров. Вот таких надо где-то 2-3 коробки надо спалить дров, чтобы довести печь до температуры для выпечки. При замісі тіста ж головне інгредієнти додавати чітко по грамах та все робити лише у гарному настрої. Якщо я плохо себе чувствую, там уставший, либо настроєння нету, либо якісь проблеми у мене, я стараюсь хліб не печ, може не вийти. Свіжо випечений хліб можна купити прямо в пекарні. Щоправда, продавців тут немає, все на самообслуговуванні. Будь-хто може зайти і взяти або хліб, або пампушки і розрахуватися готівкою чи карткою. Двері в пекарні майже не зачиняються. Охочих скуштувати хліб з печі чимало, дехто їде навіть з Києва. Тут неподалеку живемо, в селі в сусідньому, в Києві. І їздите сюди? І їздимо сюди, щоб взяти цей хлібушок. Дуже подобається, тому що дуже гігієна тут, не порушується. Сергій каже, самообслуговуватися зручно, особливо під час карантину. Єдина проблема – крадіжки. Тож, аби стежити за порядком, чоловік встановив камери. Довір'я пропало, тому що пропадають гроші, буває, да, нету, не вистачає. Ми ж розуміємо приблизно, скільки ми там напекли і скільки, яка сума приблизно повинна бути. У найближчих планах розширення. Чоловік мріє зробити мережу подібних пекарень. Проблема лише у кадрах. Знайти однодумців, які працювали б з піччю та вручну, виявилося складно. Буває, спрашують, а тістоміс є? Не зовсім хочуть працювати, от, вручну місіть. Та попри все, чоловік вірить в успіх, бо таке духмяне диво нікого не залишить байдужим. Вот этот хлеб свежий, только достали, послушайте, как он хрустит, когда он только-только с печи. Хруст этой корки. Приятного аппетита. Наталія Жуковська та Олександр Назаренко, «Факти ICTV».